чи законом, чи нормою, що вона от обов'язково має бути і обов'язково має бути у Франківській області. Я такого не читав. То прокоментуйте, будь ласка, це запитання. Ну, по-перше, ми цю систему запровадили на окремих ділянках у 2015 році. Навіть Івано-Франківськ, Львів не було передбачено холодний ресайклінг по всій дорозі. У 2015 році, коли ми починали цю програму, стратегію розвитку доріг Карпатського єврорегіону, то по дорозі не скрізь було. І вже навесні 2016 року поблизу цементно-шиферного комбінату у Гринові або в Ямниці, я вже точно, на одному із світлофорів ми переробляли цю ділянку доріг. Тобто ви це пов'язуєте, що це не був ресайклінг? Там не було ресайклінгу. І дорога дала не коліні. Це був перший сигнал про те, що все-таки без зміцнення основи йдуть такі навантаження, що дорога швидше руйнується, як з ресайклингу. По-друге, коли виникло це питання, ми запросили науковців сюди, звернулися до керівництва Науково-дослідного дорожнього інституту імені Шульгіна, до Львівської політехніки, окремо до тих, щоб вони дали нам заключення. Потрібен чи не потрібен ресайклінг? Однозначно була відповідь одних і других, що з ресайклінгом це довговічніше буде служити дорога. І третій аргумент, що з 2016 року практично у всіх областях цей вид робіт є пріоритетним. Так, не скрізь, пріоритетним, я сказав, по всіх областях. Тобто поточний середній ремонт і Одеса-Рені. І там Миколаїв, Кропивницький, ну і я просто тут таке, то їхні питання. Іменно ресайклінг. Закладається зміцнення основи методом холодного ресайклінгу. Більшість. Я вас переб'ю, я тоді не розумію, як фірма ОНУР, це ж турецька компанія, ви ж це знаєте, це найбільша в Україні, фактично, ну дуже потужна, ви як дорожник. То як вони ж робили до Євро 2012 дороги, вони робили Київ-Чоп дорогу, що вони не робили ресайклінгом, що вони не мають технології, що їх іменно, я дивився, по Тернопільській дорозі їх зняли, зараз їх зняли по Стрії Мамалига. Іменно по протоколу я дивлюся, зняли через те, що не можуть освоїти технологію ресайклінгу, ви розумієте? Найбільша компанія. Чому найбільша? Одна з. Ну, ви знаєте, що в нас іде курс на те, щоб заходили іноземці. Ну такий курс, може політика, але... Курс іде, але він... А як вони зайдуть? Але дуже малоймовірний цей курс. Тільки не тому, що вони технології... Тому що ресайклінг не можуть освоїти. Вони дуже швидко освоюють будь-яку технологію. А тому, що так дешево, як в Україні, ніде не роблять дорог. Так, де ж? Ну не хочуть робити, а хочуть зайти у Франківськ. А ви знаєте, чого? А не можуть. А ви знаєте, чого ОНУР на Львівщині працює? А тільки тому, що є інвестиційна програма, і на експлуатаційне утримання вони отримують у 100 разів більше коштів. Ну не в 100, я загнув трошки. Менше, ну у 30 мінімум. У 30 разів більше коштів отримують на експлуатаційне утримання одного кілометра доріг, ніж будь-яке підприємство в Україні. Тому їхні доходи зараз в експлуатаційному утриманні. Ще, будь ласка, скажіть, що ви все таки... Але я дуже мало знаю про ОНУР, тому... Все-таки закладаєте технічну документацію, ресайклінг і... Згідно рішення технічної ради і рекомендації науково-дослідних інститутів. А ви цим не створюєте, ну, певну монополію, для, ну, на вашу думку? Ні, я розумію, що ви не маєте відношення. Ні, ну, абсолютно. Ну, ви подивіться, та ж, я ж кажу, автомайстраль. Це в неї пріоритет. Вона працює аналогічно. Той же Дорлідер, який у нас працював, технобуцентр Тернопільський, він так само цим працює. Але тут нам важливо не інструменти, а результат роботи. І якщо результат буде позитивний, то чому від нього відмовлятися? То чому нам послабляти цю тенденцію? І тим більше, якщо є можливість так працювати. Якби не було такої можливості.